أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد. Ранок у Київській мечеті Духовного управління мусульман Криму починається зі слів возвеличення Аллаха. Далі чоловіки, ставши пліч-опліч у рівні ряди, починають святковий намаз – поклоніння Всевишньому. Аллаху Акбар! Аллаху Акбар! Після здійснення намазу муфтій Криму Айдер Рустемов у святковій проповіді пояснює значення цього свята. Сегодняшний день – это самый лучший день пред Аллахом Субхану Тааля во всем году. Самый лучший день, поскольку этот день является кульминацией благих намерений, кульминацией благих поступков, которые мусульмане начали совершать, соревноваясь друг с другом, начиная с первых дней Зуль-Хиджа. Этот день есть завершение этих благих намерений, этих благих поступков. И в этот день, как мы знаем, мусульмане приносят жертву курбан. Это самый лучший поступок в этот день. Лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв привітав усіх з прийдешнім святом жертвопринесення. Для звільнення Криму від окупантів закликав кожного робити все можливе, де б не перебували. Бути мусульманином – це не лише поклоніння Аллаху, піст та жертвопринесення. Звісно ж, ми знаємо, що це обов'язкові обряди. Є слова Всевишнього, де він каже: «О мій рабе, якщо ти бажаєш виконання своїх бажань, працюй у цій царині, тоді я тобі допоможу». Якщо ми лише будемо молитися і нічого не робити, дивлячись на небеса, будемо лише просити, наші бажання не втіляться. Ми маємо робити все, що в наших силах, тоді Аллах нам допоможе. Я сподіваюся, що в найближчий час очистимо свою землю від тієї нечисті і будемо жити на своїй батьківщині, дотримуючись своєї релігії та традицій. Всіх вас вітаю з цим великим святом. З посмішками на обличчях, з відкритими обіймами мусульмани вітають один одного зі святом Курбана. У дворі мечеті святкова кава. Чимало кримських татар вимушені святкувати Курбан-Байрам за межами Криму. Один з них – колишній політв'язень Кремля Ісмаїл Рамазанов. Співвітчизникам, які живуть під окупацією, передусім сім'ям політв'язнів, бажає терпіння та сил, щоб побороти навалу окупантів. На жаль, так склалося, що більшість з нас далеко від своєї батьківщини, але не дивлячись на це, ми хочемо привітати всіх наших співвітчизників, співгромадян зі святом Курбан-Байрам. Хочу, щоб ваші молитви, ваші курбани прийняв Всевишній і щоб ваша боротьба привела всіх нас для повернення на нашу батьківщину. У перші 10 днів місяця Зуль-Хіджа мусульмани здійснюють паломництво до священних для мусульман Мекки та Медіни. Однак цього року через обмеження, пов'язані з пандемією коронавірусу, Саудівська Аравія обмежила в'їзд паломникам з інших країн, допустивши лише тих, які були на території країни. Курбан – це наближення до Аллаха. У святкові дні мусульмани, які живуть в достатку, зобов'язані принести в жертву тварину. Як колись пророк Ібрагім був готовий принести в жертву свого довгоочікуваного сина Ісмаїла по велінню Аллаха. Как меня учили с детства, да, мы распределяли на 1/3 часть. То есть 1/3 часть оставляли себе, а 2/3 часть мы раздавали соседям, родственникам, нуждающим семьям. Вот. И этот великий праздник, то есть мусульмане обязаны праздновать по максимальному. То есть они должны, если есть возможность, сделать жертвоприношение, потому что в этом году, то есть это единственный день Курбан-Байрам, потому что мы можем купить себе телефоны, можем менять машины, можем, на другие бытовые вещи, да, нужды использовать. А на баран мы обязаны, найти.
Халед Хамед з Алжиру в Україні навчається на лікаря. На святковий намаз прийшов зі студентами-співвітчизниками. Вже кілька років поспіль свято жертвопринесення він зустрічає далеко від батьківщини. Розповідає про атмосферу свята в Алжирі і як там роблять обряд жертвопринесення. Здесь они есть, они продают и сами режут и все. Потому что нету места. Там у нас в Алжире мы убьем возле дома, прямо там. Есть атмосфера, конечно, не как в моя страна, семья, конечно. Потому что там родители и все, я там растил. Желаю, что умма мусульманский будет лучше, хорошо и все. Иншаллах, Аллах принимает наши курбаны и все. Арслан Місіратов – доброволець. У 2014 році, коли Росія окупувала Крим та почала війну на Сході, виїхав на материк України і почав військовий опір окупантам. Сьогодні він разом з товаришами вирішив принести в жертву баранів. М'ясо планує роздати родинам кримсько-татарських добровольців та ветеранів російсько-української війни. Возьмем сейчас 3 баранов, иншаллах, и будем праздновать, раздадим нашим ребятам-атошникам мясо, тем, кто остался без кормильцев. Сейчас будем резать и раздавать мясо. Желаю всем нашим братьям, сестрам, которые в Крыму, чтобы они держались. Иншаллах, все будет хорошо. Вернемся и уже в свободном Крыму будем радоваться, будем танцевать, будем делать свободные праздники. Иншаллах, все будет хорошо у нас. Курбан-Байрам за традицією відзначають 4 дні. Мусульмани в ці дні повинні відкласти термінові справи, роздати м'ясо жертовної тварини нужденним, відвідати родичів та знайомих, дарувати подарунки дітям та створювати святкову атмосферу. Президент Володимир Зеленський побажав мусульманам України добра та благополуччя. У своєму привітанні сказав, що свято Курбан-Байрам пов'язане з торжеством віри, жертовності і щедрості, що стало невід'ємною частиною культурного та релігійного життя нашої країни. А уповноважена Верховної Ради з прав людини Людмила Денісова назвала Курбан-Байрам святом віри, милосердя та допомоги нужденним, яке через репресії окупантів не всі можуть відзначити у родинному колі. На жаль, не всі Курбан-Байрам зустрічають в колі сім'ї і на українській землі. Тисячі кримських татар були змушені покинути півострів через дії країни-окупанта. 93 кримських татар Росія переслідує з політичних мотивів. З них 78 відбувають незаконне покарання на території країни-окупанта. 36 з них вже засуджені, 42 перебувають під слідством. Температура не спадає, запахів не відчуває, але керівництво СІЗО, де утримують кримсько-татарських політв'язнів, стверджує, що коронавірусу немає. Південний окружний військовий суд, що в російському Ростові-на-Дону, мав розглянути справу 25 кримських татар, яких через буцімто причетність до Хізбут Тахрір звинувачують у тероризмі та спробі захоплення влади в Росії. Через недоставлення Фархода Базарова на засідання, через жар та симптоми коронавірусу в інших бранців, суд вирішив відкласти засідання. Со слов ребят, что очень многие, практически в каждой камере есть больные люди. У Бекирова Ремзи якобы на его письменное заявление взяли у него ПЦР-тест, однако провели его или нет, он не знает. Единственное, ему устно сказали, что якобы у него отрицательный ПЦР-тест, однако письменно ему ничего не ответили. Однако у него постоянно высокая температура, у него пропало обоняние, он не чувствует, не ощущает запахи. У остальных ребят тоже температура. 5 загинули, 9 травмовані. На трасі Севастополь-Ялта сталася кривава автотроща. КАМАЗ на величезній швидкості мчав зустрічною смугою та зніс 5 легковиків. На кадрах з відеореєстраторів видно, що деяким водіям таки вдалося ухилитися. За попередніми даними, вантажівка зіштовхнулася з Мерседесом та ДЕУ. Далі 700 метрів протягнула Рено, а тоді під удар потрапили Hyundai та Nissan. Лише після цього КАМАЗ пробив огорожу та виїхав в кювет. Загинули 5 людей, серед них і водій вантажівки, а також 2 дітей, що перебували в одному з легковиків. Незначні травми дістали 9 людей. Попередня причина трощі – відмова гальм КАМАЗа.
Російські окупанти обстріляли українські позиції на Приазов'ї та Донеччині. Про це повідомляють у штабі Об'єднаних сил. 120-ми мінометами гатили по оборонцях Водяного, а з гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів били в бік Авдіївки та Павлополя. В лавах українських військових втрат немає. Крім того, на Луганському напрямку окупанти намагалися перетнути лінію фронту російським безпілотником Орлан-10. А в українській розвідці повідомляють, що Москва продовжує нарощувати бойові спроможності своїх окупаційних підрозділів. Зокрема, тренують наступ. Проведено збори з коригувальниками артилерійського вогню, навчання з розгортанням понтонної переправи та форсуванням водної перешкоди в ході наступальних дій. Також виконано бойові стрільби артилерійських розрахунків на наступальну тематику. Водночас спостерігається активізація підготовки до проведення диверсійно-розвідувальних заходів. На передових позиціях окупантів збільшилась присутність особового складу розвідувальних підрозділів та снайперських пар, які нещодавно пройшли спеціальну підготовку в навчальних центрах на території Ростовської області Російської Федерації. Контррозвідники СБУ затримали на Харківщині окупаційного депутата бойовиків ЛНР. За даними слідства, мешканець Луганська у 2014 році брав участь у створенні незаконних органів влади на окупованих територіях Луганщини та причетний до прийняття фейкової конституції ЛНР. Під час обшуку затриманого виявили окупаційний паспорт та документи. Встановлено, що він був окупаційним депутатом Народної Ради та парламенту Союзу Народних Республік. В СБУ наголошують, що затриманого заохочували до підривної діяльності проти України. Йому оголошено підозру у посяганні на територіальну цілісність та недоторканність України. На вільній частині України незначне збільшення активних випадків ковіду вперше за кілька місяців. Минулої доби виявлено майже 600 нових пацієнтів. Одужали 540, а ще 25 не змогли подолати хворобу, повідомляють у Міністерстві охорони здоров'я. Очільник відомства Віктор Ляшко оголосив останній, 5-й етап вакцинації. Щеплення від COVID-19 отримують всі охочі та повнолітні українці. Втім, пріоритет надаватиметься літнім людям старше 60 років та тим, хто має супутні захворювання. Міністр Ляшко зауважив, що широка вакцинація дозволить убезпечити якомога більше людей, зокрема і від дельта-штаму коронавірусу. З 21 липня всі дорослі, старше 18 років, які хочуть вакцинуватись, можуть зробити щеплення проти коронавірусної хвороби. Ви можете вакцинуватись у найближчому пункті щеплення, в центрі масової вакцинації, або до вас може приїхати мобільна бригада, якщо ви записані в чергу як організований колектив, в якому працює більше 50 осіб. А в окупованому Криму коронавірус не збавляє темпів поширення. Навіть за сумнівними підрахунками окупаційної влади минулої доби виявлено 536 нових пацієнтів, а ще 13 людей померли внаслідок хвороби. Так звану ковідну бульбашку олімпійського селища в Токіо вже порушено. Про це заявив місцевий фахівець в галузі охорони здоров'я Кензі Сібуя. Це, за його словами, може призвести до масштабного поширення COVID-19 серед населення Японії. Відвідувачі, спортсмени, журналісти, делегати, звичайно, повинні перебувати всередині так званої бульбашки, але й вона не діє належним чином. Очевидно, система порушена, оскільки є якась взаємодія між гостями та відвідувачами, а також місцевими жителями. У неділю в Олімпійському селищі виявили перший випадок COVID-19 серед учасників ігор, а там проживатиме понад 11 тисяч спортсменів. Вони не мають можливості відслідковувати пересування людей і немає 14-денного карантину для спортсменів та журналістів. Теоретично, якби вони могли реалізувати всі заходи, то бульбашка б працювала, але цього не зробили. І кожен день по телебаченню та в інтернеті показують відео з людьми, які просто ходять куди хочуть. Очільник Міжнародного олімпійського комітету Томас Бах минулого тижня зазначив, що тестування і карантинні правила зводять ризик передачі вірусу від спортсменів жителям Японії на нівець. Однак експерт відзначає, що ситуація в реальності прямо протилежна і що Японії загрожує новий спалах через поширення заразнішого і смертоноснішого дельта-штаму.
Він також висловив жаль, що Олімпійський комітет належним чином не підготувався і не вжив усіх необхідних заходів. Якби він це зробив, то сьогодні, на думку Сібуя, ігри проходили б з глядачами.